На початку служби у всеукраїнському храмі Пантеоні на пам'ять про загиблих в російсько-українській війні бійців освячують престол. Богослужіння очолює митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Далі освячують збудований цього року на місці каплиці храм Пантеон. На богослужіння з Рівненщини приїхав Петро Мосницький. Його 33-річний внук загинув у березні цього року після поранення, каже чоловік. З 4 місяців ми його виховували, виховували сирота. Бахмути, Горлобка. І біля Горлобського терикона сильно поранило, помер в госпіталі в Львові. Добре, що так організовано все гарно, хоч люди, я вам поспілкувався з людьми теж, які горе відчувають. Оксана Назарчук у червні 2013 року поховала чоловіка. Каже, він загинув під час виконання бойового завдання у грудні 22-го. Військового вважали зниклим безвісти півроку, розповідає жінка. Про Лішню, про Пантеон я знаю вже трошки давно. Так як з Рівненської області ми виготовляли, і я з друзями, виготовляли плити загинувших хлопців з 14-го року. Тут інакше дихається, тут зовсім по-другому якось дивишся на речі, тут трошечки заспокоюєшся, бо розумієш, таке відчуття, що от душі хлопців, вони тут є, вони нас підтримують. Відразу після поховання Льоші я не могла навіть розмовляти, мені було дуже важко. Мене сестра з моїм другом привезли сюди, я ходила, тут закрита була. Закритий храм, бо вже він тоді був добудований. Я ходила тут просто, кажу, серед цих дерев. Саме місце це дало мені сили, напевно, чи як, бо я назад їхала додому, я вже могла говорити. Я плакала, але я говорила. Храм Пантеон у Лішні – друга в Україні церква, де встановлюють плити з іменами загиблих захисників і захисниць, розповів митрополит Київський і всієї України ПЦУ Епіфаній. На жаль, війна триває і потрібно більше стін для увіковічення пам'яті. Звичайно, що центральним нашим місцем в Україні і в церкві є стіна пам'яті на мурах Михайлівського Золотоверхового монастиря. І це місце є також унікальним, адже тут храм і молитва, як і в Михайлівському монастирі, завжди буде линути за наших воїнів, героїв, які віддали із любов'ю і жертовністю своє життя за наше спільне майбутнє. Настоятель всеукраїнського храму Пантеону в Лішні отець Андрій Любунь розповів, на кожній плиті є по 28 імен загиблих бійців. Я їх не рахую принципово, тому що це люди, це за кожним прізвищем ціла історія, життя, всесвіт. Це людина, це не просто букви, списки, я це буду повторювати. Для батьків це їхні діти, вони готові цілувати ці букви для того, щоб хоча б частково приблизитися до своїх близьких, яких вони втратили. Сам предстоятель церкви приїхав для того, щоб освятити це місце. Це означає, що є підтримка всієї церкви. Я сподіваюся, що наші священники Православної Церкви України будуть приїжджати, привозити своїх прочан, людей, родин загиблих, військовослужбовців для того, щоб тут молитовно прославляти Бога і згадувати наших героїв. Будувати пантеон розпочали у 2014 році. Спершу це була капличка, де встановлювали таблиці з іменами загиблих українських захисників. Влітку минулого року на її місці почали зводити храм, розповів Андрій Любунь. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.